Сьогодні ми з вами вирушимо до чарівної країни акварельки. В цій країні ми з вами навчимося малювати незвичайними техніками, де будемо розвивати свою фантазію, уяву та творчість. Діти, відгадайте загадку. На зеленій листочки одягли білі віночки. Усміхаючись вісні, зацвітають... Так, вірно, це яблуні. Ви вже здогадалися? Будемо малювати з вами весняну красуню яблуньку. Яка вона? Висока, красива, пахуча, квітуча. А зараз ми з вами перетворимося на чарівників та будемо малювати нашу красуню незвичайними техніками для малювання. Діти, нам знадобиться для нашої яблуньки тонований папір зі стовбуром дерева, фарба рожевого та білого кольору і наша губка. Беремо губку та вмочуємо її у фарбу. Легенько притискаємо до нашого малюнку. Ось так. Так повторюємо декілька разів. Дітки, подивіться, яка красива у нас яблунька з'явилася. Ну що, дітки, у вас трішки стомилися пальчики? Давайте їх розімнемо. В лісі вітерець літав, всі листочки рахував. Ось дубовий, ось кленовий, цей вишневий запашний, це берізки молодий. Давайте намалюємо з вами ще й берізку. Ось, дітки, погляньте, яка вона? Висока, струнка, листочки в неї зелені, маленькі. Також берізка нам дає дуже корисний сік. Дітки, зараз намалюємо нашу берізку за допомогою зубної щітки. Нам знадобиться фарба зеленого кольору, тонований папір і стовбуром берізки. Беремо щітку та легенько вмочуємо її у фарбу. І малюємо згори донизу нашу берізку. Ось так. Так повторюємо декілька разів, поки не намалюємо дерево. Дітки, подивіться, яка гарна в нас з'явилася берізка. Як називаються ці плоди? Так, це каштани. А яке дерево зображено на цій картинці? Так, це каштан. Подивіться, який він. Високий, кремезний, міцний. Намалюємо з вами ще крону каштана за допомогою звичайної кришечки. Нам знадобиться кришечка, фарба зеленого та білого кольору і стовбур дерева. Вмочуємо кришечку у фарбу та притискаємо до листочка і малюємо красиві кульки. Ось, подивіться, які красиві в нас вони з'являються. Так повторюємо декілька разів, поки не намалюємо крону нашому каштану. Залишилося нам домалювати цвіт каштана. Намалюємо його за допомогою ось такої палички. Вмочуємо її у білу фарбу та малюємо квіточки у формі свічки. Таким чином притискаємо до нашого дерева. Діти, подивіться, який красивий у нас з'явився каштан. Молодці! Малята, подивіться, які в нас вийшли дерева. Всі по-своєму незвичайні та дуже красиві. Дякую за увагу. До побачення.